Я часто густо буває, що людина не хоче бути політиком, але туди вривається. Часто густо політик може робити не так, як він хотів. Той самий Кромвель, коли йому б сказали, що він відтяне голову англійському королеві, то він би подумав, що ті, як ви сказали, вони не спав на розуму. Надія Савченко, вона своєю харизмою потужною, своїм опором, з тими речами, які ми бачили. Це вже інше питання, чому на суді інших людей не було камери, а на судах Савченко були камери, чому ми бачили ці трансляції в ефірі, чому Путін дозволяв такі речі, це інше вже питання. Зараз не хочу на це звертати уваги, але те, що Савченко в своїй своєю діяльністю фактично вже входила, ми ж як політики, політичні експерти коментували її поведінку з точки зору політика, і вона стала першим номером, і Тимошенко, і Батьківщина на її плечах, Батьківщина увірвалася, увійшла в парламент, ледве-ледве, вповзла, можливо, в парламент. І Надія Савченко сьогодні є парламентаром, європейським парламентарем, тому я думаю, що Надія Савченко певний час буде в політиці. Я думаю, що Надія Савченко, скажімо так, матиме ще свій особистий політичний рейтинг, який буде відрізнятися від рейтингу тієї політичної сили, яку вона представляє. Я думаю, що Надію Савченко відверто політики, поки вона популярна в українському суспільстві, вони не будуть її, знаєте, так от мочити, вибачте, за такий парламентську таку тезу, мочити не будуть, буде намагатися душити її в своїх обіймах. А я думаю, що Надія Савченко все ж таки займе своє місце, але це не місце на те, на яке зараз вона робить такі заявки. Вона має робити такі заявки, тому що вона хоче конвертувати свою підтримку, свою увагу до своєї особи від засобів масової інформації, конвертувати в політичну підтримку. Її, очевидно, в тому ще професійно консультують, тому що деякі речі у Надії Савченко дуже подібні по кальку. Ну, я вже говорив про популістичні речі, які, до речі, до неї демонструють ті ж самі представники радикальної опозиції в українському парламенті. Тому просто деякі речі Надія Савченко собі має дозволити ще більш крайними, тому що цей треш, який демонструє там Ляшко, припустимо, для Надії Савченко вже є вчорашній день. Тому вона більш смилива в своїх діях, тому що від неї очікують більш реальних речей. Савченко є політичною фігурою в Україні, і вона ще залишатиметься нею певний час. Якщо вона обітреться і буде, скажімо так, якщо вона буде діяти по правилах української політики, то тоді ми з вами не будемо й обговорювати, тому що вона буде простим собі парламентарем, і це буде для неї насамперед цікаво. Тому вона буде робити такі ескапади, буде епатувати публіку, буде намагатися відповідати тим очікуванням простих громадян від своєї фігури. Але я думаю, що все ж таки у політики інші правила. І я вже казав про Вольтера і про Аріанську Деву. Все ж таки, знаєте, багато хто вже сьогодні на мітингу в Одесі, ну так, скептично поставився до її геройського минулого, і їй навіть на мітингу, де мали б бути її прихильники, довелося дуже складно. І я думаю, що певною мірою навіть її політичні опоненти будуть використовувати такі способи, такі, вибачте, було це слово в лапки, адекватні її поведінці, також способи її збити, її політичний політик. 6 хвилин залишається. Сьогодні в Одесі дійсно на мітингу Надію Савченко намагалася закидати яйцями. Ну, ось така історія. Це хто знає, хто не знає. 6 хвилин, але ми чекаємо дзвіночки. Дуже б хотілося ще. Будь ласка, 223-09-71. Ми ж переходимо ще до однієї теми. Сьогодні в Чернігівській прокуратурі, я обіцяла про Генеральну прокуратуру трошки поговоримо, сьогодні в Чернігівській прокуратурі було представлено нового головного прокурора області Володимира Комашка. Особисто його представляв Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Але навіть, і це важливо, але важливо те, що було потім озвучено з вуст Юрія Луценка. Велика кількість питань була озвучена, було велика кількість озвучено з його вуст тест, що, власне, відбувається. Він анонсував, що найближчим часом ми всі з вами побачимо, почуємо, як буде ламатися верхівка СБУ, що навіть зіркові, як він озвучив, СБУшники, можливо, будуть опиняться на лаві підсудних. Ну, подивимося, чи так це, чи ні. І також, звичайно, було згадано вбивство журналіста Павла Шеремета. Я хочу, щоб ми зараз послухали, що з цього приводу сказав Юрій Луценко сьогодні. Я нагадую, що представники ФБР в Україні допомагають розслідувати. Послухаємо Юрія Луценка і продовжимо. З часу залишається ще менше, 5 хвилин маємо. Прошу, телефонний дзвінок, якщо буде, готові послухати. Слухаємо Юрія Луценка.
Коли я побачив в доступних засобах масової інформації відео вбивства, я був дуже обурений. Це неприпустимо ні з точки зору закону. І ми проводимо, ми зареєстрували кримінальне провадження, значить, буде кримінальна відповідальність до тих, хто передав це службове, дуже важливе для слідства відео засобам масової інформації. Друга новина в тому, що це відео не єдине, у нас є інші, можливо, навіть більш важливі, але всі новини з цього питання є не для публічного обговорення. Справа знаходиться в головному слідчому управлінні МВС. До її складу увійшли найдосвідченіші працівники убойного відділу МВС. Разом з нами на законній основі співпрацюють експерти Федерального бюро розслідувань США. Вони вже допомогли нам багато встановлені типу вибухівки, автоекспертизи, роботи з відеоматеріалами. Робота триває, і жодна будь-який виток внутрішньої службової інформації лише шкодить. Так, ми послухали Юрія Луценка. Дивіться, завтра, шановні глядачі, теж важливий захід. Я думаю, що ми ввечері вам покажемо, що буде озвучено. І також матиме нагоду поспілкуватися з представниками київської поліції. Завтра відбудеться величезний брифінг міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Головне питання, яке будуть обговорити, це охорона правопорядку під час хресної ходи у Києві. Ввечері вам покажемо, що, власне, відбувалося на цьому брифінгу. Зараз ми послухали Юрія Луценка. Ну, там багато чого він сьогодні озвучував, насправді. Все вам зараз навіть не перерахую. Просто згадали і бачите, хотіли, щоб ви почули, що відбувається навколо вбивства Павла Шеремета. Я розглядається кілька версій, вам їх нагадувати не буду. Є і професійна версія, є на особистісних мотивах. Я мене що цікавить, Валерію, як ви думаєте, ми власне дізнаємося, за що було вбито Павла Шеремета? Знов скажу, можливо, не те, що людина очікує. Я думаю, дізнаємось. Дізнаємось. Ми говоримо про християнство, да? Так, Христос сказав, що немає нічого таємного, щоб не стало би явним. Дізнаємось. Не тому, що там зараз Луценка буде про це говорити, розслідувати. А тому, що, розумієте, пам'ятаєте, зараз багато паралелі з вбивством Гонгадзе. Але нагадаю, що тоді Гонгадзе бувала група, яка була практично очолювана генералом. Фактично це було звідомо, або принаймні там якось було задіяно вище керівництво держави. Там були фігури, про які ми пам'ятаємо. Коли його судили, все ж таки стало політично вигідно. Він був в суді відпущений, тобто суд був найвищим. Він виїхав на Мерседесі з адміністраціями, номерами адміністрації президента. Тоді кришувалося все зверху. Зараз цього немає. Зараз йде змагання, і мені це дуже подобається. Між СБУ, між МВС, між Луценком, ГПУ, між НАБУ, між антикорупційною прокуратурою. За те, хто буде краще боротися. Вже коли, як тільки вони, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що є в тотальній корупції є слабка ланка, для нас надія. Це публічність. Тобто, коли ми говоримо з вами, що Холодницький вигідний тому, що Ситник від того, що Луценко від цих. Луценко так само говорив, я пам'ятаю, проти Ющенка, коли був за Мороза. Потім, коли був у Ющенка, проти Мороза. Коли він був в самообороні, де фракція була абсолютно проросійська, і потім ця фракція перебігла вся до регіонів, божвання. Так само він впевнено говорив. Але сьогодні йому треба буде доводити, тому що він звітуватиме не перед тими політичними партіями, які ми з вами також говорили, які обирали його в парламенті, змінюючи саме під нього закон. А йому доведеться звітувати перед українськими громадянами. Тому насправді ситуація в країні змінилася. І вони будуть все-таки конкурувати, змагатися. І в тому є надія. Тобто такого стовідсоткового кришування вже не буде. Ну уявіть собі, якщо ми з вами через півроку будемо знов слухати про те, що як в 15-му році антикорупційна прокуратура повернула державі 70 тисяч гривень, тобто 15 тисяч доларів, чи скільки я вже зараз не пам'ятаю, тобто ці зарплати двох слідчих в цій прокуратурі. Ну, зрозуміло, що ніхто не дозволив таким речам. Тому Луценко ж не тільки про це говорив, він говорив про те, що затримані СБУшні якісь зв'язні генерали, про там те, що багато, він говорив про те, що знайдено людину, яка була разом з нами на Майдані. Я сказав, не з нами, а з вами. Тому що да, вони з вами. Саме тому вони, але ця людина вивозила Беркута,
людина нищила зброю. Зрозуміло, що це був нерядовий майданівець. Тому, можливо, ці речі стосовно вбивств Небесної Сотні не було розкрито, тому що там треба було робити своїх. Те, ця влада, яка зараз знаходиться при владі, все ж таки по-любому в особистістю вирми частина старої системи. Їм було комфортно. Вони критикували Януковича, вони боролися, але вони це робили в парламенті. Ця ситуація змінилася. Вони мають в своєму намаганні дійсно далі бути обраними, переобраними і робити собі далі політичну кар'єру, все ж таки змагатися за те, що вони долатимуть корупцію і не тільки на словах, а й на ділі ту війну, яку вони оголосили, впроваджувати. Тому що від цього вимагаємо ми, і це однозначно буде зроблено. Все. Валерій Димов, політолог, з ним сьогодні завершую. Дякую величезно, Валерій, за цей ефір. Завтра, будь ласка, все, що не показали з приводу того, що озвучив Юрій Луценко сьогодні на брифінгу у Чернігові, ми вам покажемо. Там багато чого було насправді цікавого. І завтра слідкуємо, спостерігаємо за брифінгом міністра МВС, очільника МВС Арсена Авакова. Теж вам все покажемо. Завтра будьте з нами, не пропустіть наші ефіри. Будь ласка, не перемикайтесь.